Всім привіт! У нас в Парачі є бездомні коні, яких іноді можна побачити, як вони їдять зі смітника. Ось зараз саме такий момент. Окей, але зараз буде відео про іншу тему. А сьогодні я хотів поділитися з вами хорошою новиною, тому що наша родина вже прожила у Бразилії 1,5 роки. І оскільки у нас народилася більше року тому маленька оця дівчинка Меліса, то ми маємо право подаватися на натуралізацію, що ми вже і зробили. І сьогодні я розкажу вам, що потрібно зробити для того, щоб натуралізуватися у Бразилії, і скільки для цього потрібно часу. Отже, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Brookranian. І зараз переходимо до діла. Якщо ви хочете стати громадянином Бразилії, отримати бразильський паспорт, то вам необхідно прожити в Бразилії по ПМЖ 4 роки. Але є скорочена програма, пришвидшена програма передбачає, що у вас має бути або чоловік, жінка, або навіть громадянський брак це може бути. Тобто не обов'язково ви маєте бути розписаними. Другий варіант у вас може бути дитина-бразилець, тобто дитина народжена на території Федерації Бразилія. Отже, якщо у вас саме такий варіант, у вас народилася дитина тут в Бразилії, що далі ви робите? Першим чином ви маєте отримати свідоцтво про народження. Ну, це стандартна процедура. Якщо ви народжуєте в пологовому будинку, то вам допоможуть з отриманням цього документу. Дуже швидко ви матимете його на руках буквально за пару днів. Далі, якщо у вас нестандартні пологи, так як у нас були домашні пологи, то вам трохи довше будуть робити документи. Можливо, місяць, можливо, 2-3. Після того, як ви отримаєте на руки свідоцтво про народження Бразилії вашої дитини, ви можете подаватися, йти в поліцію федеральну, заповнюєте анкету, берете всі свої документи. Свідоцтво про шлюб апостильований, перекладений на португальську мову у Бразилії сертифікованим перекладачем, який тут є лише один. Також ваші свідоцтва про народження з України або з іншої країни, де ви народилися, також апостильовані, перекладені тут. Є державне мито, яке треба оплатити, ну і свої паспорти. Всі копії можуть зробити на місці. Також на місці зроблять відбитки пальців і фото ваші зроблять в поліції федерації. Щоб записатися на прийом, також це потрібно зайти на сайт і записатися. В залежності від того, де ви проживаєте, це може бути зробити дуже легко, так як, наприклад, у нашому невеличкому містечку. Якщо ви живете в великому місті, наприклад, Ріо-де-Жанейро, Сан-Пауло, Флоріанополіс, Курітіба, то там черга може бути дуже великою, записатися важко. Тобто це може зайняти 3 місяці, 4 місяці очікування. Тобто в залежності від того, де ви живете, це по-різному буде відбуватися. Отже, ви все це зробили, все це зібрали, записалися до поліції, ви приходите, показуєте всі ці документи, і після цього в той же самий день вам видають протокол про те, що ви маєте постійне місце проживання у Бразилії. Це паперовий тимчасовий протокол, строк його дії, здається, 3 місяці, але, як правило, у більшості випадків вже через місяць ви можете отримати пластиковий документ, вже постійний. І ось приблизно через місяць-півтора ви матимете на руках вже ПМЖ, з яким ви можете оформлювати будь-які банківські карти, відкривати, подорожувати по країнах Меркосур, тобто Аргентина, Парагвай, Болівія, Уругвай і так далі. І багато чого іншого. Тобто це вже ваше постійне місце проживання на все життя. Ця карточка буде його підтверджувати. Єдине, що сам пластик здається, на 10 років. Тобто через 10 чи 9 років його треба поміняти, але це не є зовсім ніякою проблемою. І далі розпочинається найцікавіше. Такий випадок розглянемо, що ви збираєтеся продовжувати жити в Бразилії і ви хочете отримати громадянство. Так ось для того, щоб отримати громадянство у Бразилії по пришвидшеній процедурі, як я сказав, потрібно прожити 1 рік з постійним місцем проживання у Бразилії. Але за рік ви не можете виїхати більше, ніж на 90 днів із країни сумарно. Тобто, все-таки більшу частину року ви маєте перебувати у Бразилії, 9 місяців, грубо кажучи, з 12. І після цього ви можете вже подаватися на натуралізацію і отримувати громадянство Бразилії. А подача заявки на натуралізацію відбувається онлайн. Тобто вам не потрібно нікуди записуватися, нікуди їхати. Ви просто спокійно заходите на сайт gov.br
і там ви вже подаєтеся на це громадянство. Що вони питають там? Найголовніше це підтвердження свідоцтва про народження дитини, а потім ваш РНМ, посвідка на проживання, ця карточка пластикова, яку вам дали рік тому, ви вже ж рік прожили в Бразилії по ПМЖ, так? Копії всіх сторінок свого паспорта, бажано всі сторінки сфоткати, щоб вони бачили, де ви були, де жили і так далі. Далі потрібно взяти посвідку про відсутність судимості в вашій країні. Це робиться онлайн, можна зараз замовити, є сервіси, які роблять це віддалено в Україні. Коштує така справка за апостолем 1700 гривень. Далі її висилають вам поштою у Бразилію. Це може коштувати від 400 гривень, якщо Укрпошта це робить, до приблизно $100, якщо це роблять інші більш швидкі сервіси. Займає доставка цієї справки у Бразилію приблизно від 5 днів до, можливо, десь місяця. Потрібно взяти справку про відсутність судимості в Бразилії, в федеральній поліції. Це робиться онлайн в 2 кліки. Буквально за 5 секунд ви вже матимете цю справку. Ще одна довідка, яка потрібна, це також про несудимість у Бразилії, але від вашого штату, точніше від усіх штатів, в яких ви проживали. Я, наприклад, жив лише в штаті Ріо-де-Жанейро, тому я зайшов на сайт поліції Ріо-де-Жанейро, вибрав найближчу поліцію федеральну, це Ангра дос Рейс, від нашого міста Парачі 2 години їхати. І я вибрав це місто, і там вони по базах теж сканують швиденько і за 5 хвилин висилають цю справку про відсутність судимості. Ще один важливий момент – потрібно підтвердити своє знання португальської мови. Саме для цього я вже записував відеоролики, як ми вивчали португальську мову тут у Бразилії. Є безкоштовні курси від різних університетів. Ми проходили курс від університету Сефече, який знаходиться в місті Бело-Орізончі, штату Мінас-Жерайс. І там було навчання на протязі 4 місяців по суботах, і потім якусь одну з субот нас запросили саме в місто Бело-Орізончі. Ми туди приїхали, щоб здати очний екзамен. Є відео конкретно, як це робиться. Це не дуже складно. Можна знати на елементарному рівні португальську мову, і цього буде достатньо, щоб отримати цей сертифікат, який ви також серед інших документів маєте прикріпити під час своєї заявки на натуралізацію. Далі також потрібно підтвердити свою резиденцію, що ви дійсно десь проживаєте у Бразилії. Для цього необхідно прикріпити контракт на оренду житла або купівлю житла, якщо ви володієте житлом у Бразилії. Щоб додатково підкріпити те, що ви там проживаєте, бажано додати ще якісь додаткові документи. Ну, наприклад, це може бути платіжка за світло, за воду, за інтернет і таке інше. Якщо ви хочете, щоб точно підтвердити, що ви там проживаєте, ви можете ще додати свою податкову декларацію. Оскільки ви будете вже проживати 1 рік у Бразилії на той момент, а навіть і більше, то ви мусите платити податки в Бразилії. Отже, у вас буде податкова декларація за попередній рік, скоріш за все, вже на руках. І тоді ви можете її теж прикріпити, там буде вказано склад вашої сім'ї і також ваша адреса. І це також є підтвердженням вашої адреси. Краще мати зайві документи, їх не важко там прикріпити, а вони вже самі будуть розбиратися, що їм потрібно, а що не потрібно. Ну і також податковий номер CPF, його треба прикріпити. І якщо ви одружені, то можливо знадобиться перекладений, також апостильований свідоцтво про шлюб. Це був не обов'язковий документ, але в деяких випадках його питають. І особливо його спитають в будь-якому випадку свідоцтво про шлюб, якщо ви одружені з бразильцем, так, або з бразильянкою, і ви саме через це натуралізуєтесь. Тобто, якщо у вас ситуація не по дитині натуралізації, а по шлюбу. Також під час подачі заявки потрібно буде заповнити анкету. Питання будуть, наприклад, про вашу роботу. Треба буде вказати ім'я, прізвище батька і матері ваших. І в основному це все. Тобто, якщо якісь додаткові документи знадобляться, то з вами зв'яжеться поліція і вам про це повідомлять, і вам потрібно буде надати ці документи. В теорії також потрібно надавати довідки про відсутність судимостей в тих країнах, яких ви проживали в останні 5 років. Коли я дивився саму форму, так, тобто на сайті, я не знайшов, де саме це підкріпляти. Там є такий пункт інші документи. Тобто ви самі можете додати інші любі документи, які ви вважаєте, що будуть потрібними для цього. Тобто я не виключаю такого варіанту, що у нас ще можуть спитати ці документи
документи в майбутньому, тому що ми жили в США на протязі 2 років перед тим, як приїхати до Бразилії. Загвоздка з цією справкою в США, що вона діє дуже короткий термін, здається, 30 днів чи 60 днів, і отримати її важко, її потрібно отримати в ФБР. Через посередника це робити коштує $700 на одну людину. Якщо робити самостійно через друзів, рідних, які можуть у вас проживати в США, якщо такі є, то можливо це буде значно дешевше. Я це ще не досліджував, тому що ми стараємося зараз по мінімуму, так, те, що у нас є, спробувати податися так. Якщо будуть додаткові питання до нас потім виникати, то ми будемо їх закривати по мірі виникнення цих питань. Отже, в принципі, це і все. Займає підкріпити ці документи півгодини, заповнити анкету, і після цього ваша заявка йде на розгляд федеральної поліції. Вони можуть розглядати її приблизно 3, 4, 6 місяців. Можливо, довше, залежить від черги, і різні роки по-різному, навіть в одній сім'ї, я скажу так, може бути по-різному, тому що кожен з вас, наприклад, чоловік, жінка і середня дитина у нас також претендує на бразильське громадянство, то ми подаємо 3 окремі заявки. Одну від мого імені, одну моя жінка зареєструвалася, подала заявку, і на дитину подається через одного з батьків профіль на сайті gov.br. Після цього ви можете слідкувати за станом розгляду вашої справи. В результаті має прийти перевірка до вас додому, тобто приїжджає поліція федеральна, щоб перевірити, що ви дійсно там живете, що ви не фейк, що ви реально там живете. Якщо вас не буде вдома, то вони запитають ваших сусідів, скоріш за все зададуть пару питань стандартних, просто пересвідчитися, що ви реальні люди і не видаєте себе за когось іншого. І після цього вже на фінішну пряму вийде ця справа. В середньому люди кажуть, що отримують громадянство з дати подачі за 1 рік. Іноді це буває швидше, можливо 9 місяців, іноді 1,5 роки, максимум 2. Це все одно безпрецедентно швидко. Одна з найшвидших опцій, як отримати громадянство іншої країни в 2026 році, це саме народження дитини у Бразилії. І Бразилія в цьому плані просто топова країна. І ще раз, я вже колись казав, що дуже багато людей заможніх, вони платять сотні тисяч доларів для того, щоб отримати громадянство якогось Белізу чи Домініки, якихось ноунейм країн. І це дійсно дуже цінується, мати декілька паспортів для того, щоб мати більше мобільності, більше свободи в цьому світі, тому що паспорт – це не тільки ваша ідентифікація, а це також ваш пропуск в цьому житті. Тобто, якщо у вас якісь проблеми виникнуть в вашій країні, так, наприклад, війна, да, як в Україні, не видають паспорти, є деякі обмеження для чоловіків і так далі. Всі про це знають. І коли у вас є декілька громадянств, то помітьте, чому всі заможні люди, всі депутати, всі, ну я не кажу всі, але багато хто з політиків, вони мають декілька громадянств. Ну просто це багато хто не афішує. Ось такі у нас новини. Я дуже радий, що це нарешті відбулося. Сподіваюся, що нашу справу довго не затягуватимуть і що скоро вони її розглянуть і ми отримаємо громадянство. Також з приводу дітей швиденько хотів сказати, що дитина, яка приїжджає в Бразилію і отримає ПМЖ до віку 10 років, то вона може також по пришвидшеній процедурі отримати громадянство Бразилії. У нас така дитина одна, середня наша дитина, яка народилася в США, їй зараз 3,5 роки. Але наша старша донька, вона народилася у 2014 році, і коли вона отримала ПМЖ, їй було вже 11 років, тобто вона на 1 рік не встигла. І тому вона не може претендувати на те, щоб отримати зараз громадянство в Бразилії. Коли їй виповниться 18 років, або якщо там є процедура емансипації, так звана, коли їй виповниться 16 років по прискореній програмі, то вона може подаватися на бразильське громадянство, якщо всі інші умови також виконані. Тобто вона живе на протязі 4 років на території Бразилії і не виїжджає за територію цієї країни більше ніж на 90 днів. Отже, ось такі у нас новини. Думаю, що багатьом це цікаво, набуття громадянства іншої країни у 26-му році. І якщо вам ця інформація буде в нагоді, я буду тільки радий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо є будь-які запитання, залишайте їх в коментарях. Також, кому потрібна консультація з приводу переїзду до Бразилії, ви можете звернутися до мене. І я постараюся вам допомогти. Допомагаю не всім, але лише в тих ситуаціях, коли я
знаю, про що йде мова, тому що я не юрист і консультую тільки тому, що люди попросили мене, щоб я їх консультував. Дуже багато було таких запитань, і в принципі я можу надавати таку послугу. Але це не моя основна робота. У мене є своя робота. Я займаюся перекладами. Я українсько-англійський перекладач. Працюю в інтернеті віддалено. І, в принципі, всім раджу переїжджати в Бразилію, маючи якусь віддалену роботу, бо дійсно це важко переїжджати сюди і шукати тут по місці роботу. Тут не такі високі зарплати і не так багато роботи, яка підійшла би людям, які не дуже добре говорять португальською мовою. А це більшість українців і більшість іноземців, які сюди приїжджають. Отже, ще раз дякую всім. Всього найкращого, миру, добра. До побачення.